Це буде стосуватися практично, може стосуватися практично всіх жінок любої вікової категорії, тому що ця тема може стосуватися любої жінки, і це буде для них дуже і дуже цікаво. Буде можливість задавати любі запитання і отримати відповідь на любі запитання, які може ми соромимося казати комусь, запитати в когось. Це буде можливість діалогу з лікарем напряму.